Голова облдержадміністрації Василь Ядуха розповів торговому раднику австрійського посольства, що Хмельниччина – аграрно-промислова область зі значним економічним потенціалом. Найбільш розвинені – сільське господарство та харчова промисловість, галузі електроенергетики і машинобудування. Губернатор похвалився, Хмельниччина – шоста у державі за обсягами водних запасів. Область має до 400 родовищ 26 видів корисних копалин. В краї багато привабливих туристичних куточків. А ще Василь Ядуха запевнив, з нашими підприємствами можна і потрібно співпрацювати. Обласна влада чітко і конкретно сприяє інвесторам, дає їм можливість сьогодні бути впевненим в тому, що кошти, які вони вкладають в розвиток економіки Хмельницької області, будуть використані за призначенням. Надіємося на плідну і взаємовигідну співпрацю. І повинен відмітити, що багато іноземних на сьогоднішній день компаній працюють на території нашої області, реалізують власні або спільні проекти. Таких є 160 сьогодні проєктів з прямими іноземними інвестиціями з 37 країн світу. Іноземний гість, свою чергу, наголосив, метою відвідин є не лише ознайомлення з Хмельниччиною. Австрійці зацікавлені інвестувати в нашу економіку. Найбільше австрійські інвестиції представлені в такому секторі, як банківський сектор, ну, у сфері послуг. Це банк, страхування, фінансові інші інституції. І ми також помітили в вашому місті, коли заїхали, що тут є представництво страхової компанії «Уніка», також «Ерстебанк». Нам дуже приємно, що австрійська компанія також розширює свої філіали і на ваш регіон. Крім того, австрійський інвестор купив «Укртелеком», і я думаю, що вже час перейти до співпраці у сфері промислової. Торговий відділ посольства Австрії планує відкрити секцію, такий ніби проєкт у сфері машинобудування та енергоефективності. Я вважаю це дуже великою перевагою на території України. Обсяги експорту продукції нашої області до Австрії, каже Василь Ядуха, поки що невеликі, менше 3,5 мільйонів доларів США. Але за останній рік вони зросли у п'ятеро. Наразі вкладати гроші в розвиток наших підприємств готові австрійські авіалінії, цікавить комунальна сфера, зокрема переробка і утилізація відходів. Перспективним іноземні інвестори вважають і туристичний бізнес, запевняє Грегор Постол. Економічну дружбу сторони обіцяли закріпити пізніше конкретними угодами про співпрацю. На завершення учасники зустрічі обмінялися подарунками. Анна Чешук, Андрій Храбус, Подільська панорама.